уже сьогодні четвертий день. Ми на Гран-Канарі. Віддихаємо. І будемо робити попитку номер два. Поїхати. Блін, забуваюсь, як його звати? Анду, не поставлю. Ага, Пальмітос Парк. Пальмітос Парк на Віроніка Цвіти подивиться, квітки подивиться, якісь там. А я хочу на шоу дельфінів попасти. І я все-таки надіюсь, сьогодні ми доберемося до Пальмітос Парка. Так що сьогодні цілий день подорожі попереду. Путь держим до Playa de Morgan. Так як вчора. Надіюсь, сьогодні нам повезе. Там робимо пересадочку на автобус. Може. Може. Нам треба 70. І на конечну точку. Прибули ми в Puerto de Morgan. Спішимо на 70 автобус, може вспінемо. Осталося 5 минут, температура 23 градуса. От, сонечко встає, зараз скоро буде дуже жарко. Ну, наконец-то ми встигли на 70-й автобус. Їдемо в Пальмітос Парк. Якраз за 2 минути до виїзду. Так, за 2 минути до виїзду. Ну, це... ми приїхали раніше, але так як наш готельний автобус їздить таким розпорядком, таким графіком, то нам приходиться під нього підстраювати. Да, включати режим спорт. Встигати. Ну що, попереду, так я розумію, час поїздки, час дороги, цілий час буду втикати на красиві пейзажі Гран-Канарії. От. А й приїдемо. Та приїдемо.
Наконец-то, після півтора часа поїздки на автобусі, ми добрались до Пальмітос парка. Вероніка дивиться розпорядок автобусів. Ми так можемо і не попасти. Саме на автобусі будемо ночувати. 5.15. 5.15? Так. Да. Це саме останнє. Угу. Хорошо. Так, все. 5.15. Давайте мене сфоткаєте. Давай, давай. Давай. Потім сфоткаю. Хорошо. Пальмітос парк. Так, куди ми будемо йти, Вероніка? Так. Алло, я росте. А я сфоткаю ось сюди, дивіться, не сфоткаюсь, не кажу, як вона цвіте, інтересно. А де цвіте? А ось вже ти піти. А. Цікаво, я не бачила, як пальма цвіте. Та я, в принципі, теж не замічав ніколи. Що? А ну згадай, що? Рандерс. Рандерс? Так. Да. Ну, є, так, да, трошки. Парк. Ентрада. Вход. Ну, верно. А он досить, да. Да, вот тут. Стоим в очередь за билетиками в парк. Вам треба платити. Я не бачу ціни. And we need buy ticket from Delfin show. Is it free? Yeah, I'm free. €60. How many? €60. Thank you. Thank you. Yes, yes. Я не кажу, що треба забирати. Ти без дачі? Так. А, може білетики, наверное, якісь. Красиво. І це all inclusive, да? Да. Окей, хорошо. Тримай це. Давай. Ці довгенькі. Давай. Один. Один. А вон, знизу, так. Все, проходь. Єсть. Окей. Ну давай, хай це все буде, я знаю. Так. Так, ну що? Подивимося розкладу. Не розкладалися. Парк. Це included, правильно? Inclusive. Inclusive. All inclusive. Ну ціна така непогана, 30 євро з нею. Друг, привет. Сюда? Ага. Моцарт. Ромео. Если сырые. Друг, привет. Так. Да, купуваю шоу, ми вже бачили. Можемо.
то чимось, я не знаю, чим напоминає от ладижинку. Серйозно. Ой, орхідея. Всі ті ж самі рослини. Ой, ребятки, привіт. Hello. Там деякі повнічки. Бачиш? Ага. Такий рівно красивий. Слухай, вони якісь як первобитні. Боже, який ти страшний. Ну, ти як первобитні. Скажи. Ну. Камера не встигла. Не, камера встигає. Ну, там фотоапарат. Дуже маленький собі фотоапарат. Ой, сорі. Він один уже на полпути до свободи. Ну. Вот это все орхидеи. Орхидеи? Да. Крокодилы, орхидеи, пташки. Да.